Друзі, вітаю! Буквально щойно по мережах в інтернеті з'явилась новина, що сьогодні зіткнулися російський Су-27 та американський безпілотник MQ Reaper. Reaper – це основний ударний безпілотник армії США, який летів в Чорному морі. От, взагалі він може нести до 1700 кілограм, зіткнувся з російським винищувачем. Це якраз таки створило певну напругу, я б сказав, навіть не певну, а просто пожежу зараз в Чорному морі. Літають американські боїнги, які вилітали з Катані, моніторять ситуацію. Дуже сильно всі переживають, тому що це зіткнення двох ядерних держав. Дві інформації є. Одні кажуть, що ВПС США вже звинуватили РФ, це дають телеграм-канали. А з іншої інформації, більш офіційні джерела, такі як «Нове время», говорять про те, що Сполучені Штати поки що не коментують, кажуть, що так, трапився певний інцидент, але точно інформації зараз не дають. Від себе скажу, що Сполучені Штати, я вчора вивчав кілька стратегій аналітичних центрів, дуже близьких до Вашингтону і паралельно до Республіканської партії, кілька аналітичних центрів дивився. Там сказано, що США не хочуть зіткнення прямого з Російською Федерацією. І тому що це буде війна двох ядерних держав, з іншої сторони це буде протистояння НАТО і Росії. Знову ж таки, Росія сама може піднімати ставки. У нас зараз немає точної інформації, власне, хто вдарив. Тому що формулювання «зіткнувся» дуже політкоректне. Хтось когось збив. Ударний безпілотник просто так не стикається. Він знищує, для прикладу, російські сушки, так? Є ще інформація, що Су начебто перед зіткненням скидали топливо. Знову ж таки, поки що точного підтвердження цього немає. Але, скажімо так, зіткнення – це, скажімо, дуже вигідно, як свого часу сказали, що українське ПВО вдарило по Польщі. Так? Чому українське ПВО стояло і дивилося в Польщу, ну, ніхто не розуміє. Чому б нам туди стріляти, якщо ПВО можна знищити буквально за кілька сотень метрів, якщо летить не в ту сторону. Ну, тоді сказали, що начебто українці. Тому й зараз дуже такі обережні, надзвичайно надмірно обережні формулювання в інтернеті. От, буде ще інформація, будемо з вами говорити, точно буду тримати вас в курсі. Ну, інцидент є, дві ядерні держави, фіксуємо. Скажімо так, для України це підсилення з точки зору Сполучених Штатів, які можуть роздавити Росію всією своєю могутністю свого бюджету. Я нагадаю, що вчора адміністрація Байдена подала в Конгрес Сполучених Штатів майже трильйон доларів на військову оборону. Найбільший бюджет з часів Другої світової війни, там 880 мільярдів доларів. Тобто в Росії таких грошей ніколи не бачили. Їм кілька років треба продавати нафту, щоб просто заробити стільки. Ну, знову зрозуміло, що вони ж все на бюджет приїдають і на алкоголь, а тут просто чисто на армію майже трильйон. От, тому зараз всі за цим слідкують. Скажу так, що це теж дещо віджене Китай. Китай, який бравадно входив в цю ситуацію. Китай сьогодні заявив про те, що він знімає всі ковідні обмеження, вертається в гру. Але, скажімо, чи готовий Китай в таку гру входити, де безпілотники збивають бомбардувальники, поки що невідомо. Навпаки, Китай може чуть-чуть відійти, розуміючи, що Росія цю війну програла з Україною і зрозуміло, що програє зі Штатами. От, ну, поки що Штати не піднімають ескалацію в медіапросторі, але це не означає, що вони росіянам це пробачить. Ну і знову ж таки питання, хто кого атакував. Друзі, не затягую час. У мене два коротке питання. Напишіть в коментарях, власне, як ви вважаєте, якою буде сама реакція Сполучених Штатів, чи вони так жорстко по-ковбойськи ввірвуться в цю війну, в цю гру. Знову ж таки, своїми руками нам допоможуть зброєю, грошима, літаками. От. Але скажу так, що зараз ми бачимо, що військові дії переміщуються в Чорне море, ближче до українського Криму. І, власне, пам'ятаємо, що слова Буданова на літо, на липень треба бронювати квиточки на путівочки. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, якою буде реакція Сполучених Штатів, такою, як була в Польщі, коли вдарили по союзнику НАТО, чи, наприклад, такою, якою Штати люблять робити, наприклад, на Близькому Сході, коли Саддам вдерся в Кувейт, і Штати допомогли Кувейту покарати покидька, якого потім взяли і підвісили. Тому пишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, і найголовніше, нам до соточки залишилось зовсім трішки.
підпишіться на канал. Безпечного вечора. Сьогодні по всій країні тривоги. Будемо обережні. І бережти треба свої сім'ї. Але кожен раз, коли чуєте тривогу, донатьте на Збройні Сили України. Дякую вам і до зустрічі.